Вітаємо, шановні наші відеорадіослухачі, наші дорогі студенти. Дякуємо за відгуки, дякуємо, що ви нас слухаєте. Продовжуємо сьогодні такий лекторій «Політпросвіта», який веде політолог, доцент Володимир Ларнатович. І сьогодні ми поговоримо, хто підтримує Україну, хто є друзі і про також ворогів наших. Слухаємо, дякую. Доброго дня всім. Цілком логічно, що сьогодні я намагатимусь завершити наш своєрідний триптих, де ми намагатимемось шукати, принаймні, дотикатись до істини. Сьогодні в епіцентрі мені видається, що варто заакцентувати на друзях і ворогах, які мають в постатях і організаціях, які мають визначне становище у світі, визначну актуальність і визначну значущість. Я вчора під враженнями дивився деякі американські канали і бачу, як активізувалися можливі пропутінські і протрамповські боти. З'явилася неймовірна кількість YouTube-каналів, активізувались соціальні мережі, такі як X, колишній Twitter. До речі, мушу сказати, що на мій скромний погляд, Ілон Маск викупив Твіттер, можливо, навіть з далекосяжною метою змінити ситуацію в Америці, можливо, навіть на користь республіканської партії чи, зокрема, Дональда Трампа. Ну, це моя така гіпотеза. Бо якщо глянути на сучасний екс, то там неймовірна кількість всеможливих коментарів і такого про маговського, про американу. Центрично-консервативно-ізоляційного плану. Тобто Маск в відкритій чи в латентній формі певною мірою, як на мій погляд, підтримує групу МАГА, хоча це не є прямо і не безпосередньо. Також активізувались інші соціальні мережі. Мова правильно поставлена, намерені питання про те, щоб прикрити чи закрити TikTok, який веде, по суті, китайську, а тире і проросійську експансію в інформаційному просторі Сполучених Штатів і Західного світу, бо, звісно, що TikTok безпосередньо підпорядковується спецслужбам Китайської Народної Республіки. Тобто ще одної країни із так званої осі зла, яку ми окреслюємо як Китай, Іран, Росія, Північна Корея. Значить, в цьому часі X, як ми говоримо, чи в час, якби пробіблійно, скажімо так, про Армагеддоні, іде чітка така поляризація сил. З одного боку, сили світла, які розуміють, що далі така динаміка деградивного плану, вона веде людство до занепаду, і з іншого боку, більш-менш освічені, грамотні і добрі серцем людям, які розуміють, що цей негативний процес треба припинити. Дуже в цім сенсі я би хотів нагадати, якщо через призму постатей, то тут мені би чомусь пригадується Ілон Маск, така людина ексцентрична, цікава, специфічна. Ну, його не можна назвати інтровертом, він радше екстраверт, тобто людина такого мішаного гатунку, яка пройшла дуже цікаву і серйозну школу, чисто в практичному сенсі, але людина, як кажуть, видатні родини, багаті родини, такі як Коїни і так далі, вони люблять спокій, бо кажуть, гроші люблять спокій. Але Маск, будучи, можливо, зараз однією з найбагатших людей світу, він любить все-таки бути в епіцентрі світових медіа, в епіцентрі світових подій. І людина така екстравагантна, непосидюща. Його я би якоюсь мірою порівняв з людиною, якщо ми беремо такі порівняльні площини, я би його порівняв із відомим кінорежисером Ларсом фон Трієром. Він теж такий ексцентричний датчанин, мав море всеможливих нагород, всеможливих Оскарів, теж нечітко ідентифіковано ідеологічно, такий аморфний, екстравертний, як на мене, погляд. Як на мій погляд, тип, він, ну, ми можемо знати його по
Чисто зовні вони навіть є, чисто зовні схожі, і тут така між ними можна провести навіть такі свої своєрідні паралелі. Майстер психологічних трилерів, психологічних хорорів, який був під дуже величезним впливом Бальзака, під величезним впливом, як на мене, Достоєвського, де постійно досліджуються внутрішні пружини людини, внутрішню самоцінність, а також різноманітні людські максимум добра, максимум зла і так далі. І тут в цьому сенсі вони якоюсь мірою подібні. Так само любить бути і цей режисер Ларс фон Трієр, який одночасно він є прихильником різних окультних навчань, окультних практик, а з іншого боку є прихильником лівацької ідеології, про яку минулого разу ми говорили минулого разу в наших розмовах. Як водиться, з іншого боку, тут така цікава паралель. Якщо брати більш глибше, то найбільш такими полярними речами і в така смислова антитеза я б тут провів між Ватиканом і, зокрема, Франциском, папою Римським і Іваном Павлом ІІ. Тут можна чітко провести таку різноманітні такі зіставлення, бо це дві великі постаті, але Франциск, як його в світі називають Хорхе Маріє Бергольо, людина, яка народилась в Аргентині, Аргентина в цей час була ще багатою країною, але однак внаслідок політики Перона, прихильником, адептом якої був Бергольо, то Аргентина чомусь скотилася на манівці світової економічної системи. Він був. Чому я акцентую на папі Римській? Бо він є один із адептів чи прихованих таких продовжувачів і ідеології руського світу в світі. Підкреслюю, чому це не так просто, і це воно реально воно так і існує. Папа Римський Франциск вихований в так званому протистоянні Пакс Америка. Колись був Пакс Британія, тобто світ проамериканський, і він є страшенним противником так званої доктрини Монро. Доктрина Монро – це доктрина американського президента Монро, яка радше була ізоляціоністською, вона обмежувалась тільки західною півкулею. Тобто з огляду на великі економічні досягнення, економічні, наукові досягнення, технологічні і фінансові досягнення, Америка брала, так би мовити, під свою покрову сферу своїх інтересів всю західну півкулю. Але дуже багато різноманітних марксистських ідеологічних доктрин, які інкорпорувались із Західної Європи і проростали, мали свою значущість в Латинській Америці. Пам'ятаємо і Фіделя Кастро, і Че Гевару, і різноманітні революційні рухи. Так ось Франциск Папа Римський потрапив, очевидно, з одного боку під лівацьку ідеологію, з іншого боку під так званий практичний марксизм, який реалізували такі каліостро тогочасні, тобто люди аферистичного складу характеру, як Фідель Кастро і Че Гевара, який роз'їжджав по всій Латинській Америці і намагався виступити проти так званого споживацького спошу життя, хоча сам був не з бідної родини, з багатої родини, але, як я вже говорив неодноразово, ті всі протестантська, внутрішня така протестантська філософія, внутрішній революційний протест, чомусь притаманний людям, які вийшли не з бідних сімей, а які вийшли доволі заможних сімей. З того огляду, мені видається, що тих всіх апологетів і шанувальників марксистського і лівацьких сучасних доктрин вартувало пропустити через сибірські концентраційні табори, і вони б абсолютно відразу заспокоїлися. Це моя така суб'єктивна думка. Тобто є така приповідка, що багаті дуркують від багатства, а із-за того, що їм не затишно в такому, так би мовити, середовищі постійних матеріальних надспоживань, і коли вже надто сито на шлунок, то лізуть всякі в голову різноманітні ідеї, як це свого часу було в Карла Маркса, Фрідриха Енгельса. Звісно, тут варто говорити про те, що оця внутрішня онтологічна антиамериканізм Папи Римського, він дається і дотепер дається в знаки. В нього є
не цілком правильне розуміння і радше проросійське трактування місця і ролі західної англосаксонської цивілізації і взагалі цивілізованого світу. Він, я думаю, що тут є радше внутрішні пружини від заздрості і невміння збудувати власні економіки, власне суспільство, підвести на такий доволі високий рівень. І це чисто банальна, як на мене, заздрість. І в цьому ключі, в тому сенсі, я думаю, і провадить свою ідеологію папа Римський Франциск. До речі, в протиставленні попередній папа був більш консервативний і не відкривав шлюзи різноманітним, так би мовити, содомо-гоморських трактувань сучасних ідеологічних бачень і людських цінностей. І, можливо, ну, він був автором численних книжок, і, кажучи, його знання були більш вагомими, більш ціннісними, більш цілісними. А сучасний папа Римський неодноразово показував себе в ситуації, коли він то надто толерував і надміру хвалив російський світ, говорив про якусь особливість, про особливість російського духу, про особливість російських правителів, про особливість російських імператорів, про вчених, про літературу. Він дякував росіянам вже в час війни, коли Україна стікає кров'ю, дякував за те, що росіяни залишаються самим собою. Також папа Римський, ми вже неодноразово, він зустрічався з предстоятелем Російської православної церкви. Також навіть під час війни, вже в 23-му році, він зустрічався в Будапешті, в посольстві Ватикану з Іларіоном, єпископом Російської православної церкви, єпископом Будапештським. Ну, ми знаємо, що Будапешт, сучасний Будапешт, це є, в суті, філія Російської імперії, російської ідеології на чолі з сучасним великим другом Путіна Орбаном. Чим сенс, як тут бути нам з українською греко-католицькою церквою? Як на мене, як на мій скромний погляд, до речі, мушу сказати, що послом України у Ватикані є Андрій Юраш, з яким я працював довший час на кафедрі української преси. Він людина така цікава, пробивна, і, власне, його дисертація стосувалась безпосередньо релігійної преси. Я, як на мене, бачу, що він неодноразово зустрічався з папою Римським, апелював його до совісті, до розуміння, не зміщувати акценти, що головним чином робить папа Римський. Пам'ятаєте, він хоче поставити все в одну площину. Жертва і агресор у нього розглядаючи через християнську призму, але коли ми будемо трактувати так неправильно, то неправильно називаючи діагноз хвороби, неправильно називаючи речі своїми іменами, ми доходимо неправильного висновку. І поки що ці всі зустрічі видаються мені малоефективними. Тут делегація, дуже така делікатна і пікантна ситуація з українською греко-католицькою церквою, і настоятель греко-католицької церкви неодноразово зустрічався теж з папою Римським. Але мені видається, що розмова в контексті того, що папа Римський саму унію Брестську визначив як неправильний підхід, який розторобить вододіл між християнами. Тобто, по суті, він сказав, хоча стосовно Брестської унії є дуже багато неоднозначних трактувань проти Брестської унії, тобто входження, що для нас є Брестська унія? Це можливість хоча б однією ногою постояти в світлі західної цивілізації, бути ближче до західної цивілізації. Хоча Брестську унію воз'єднання воз'єднання православної і католицької церкви в результаті вийшла так звана уніатська чи католицька церква, було багато критики, зокрема, Франко категорично сказав, що вона принесла більше шкоди, ніж добра. Також такі історики, як Полонська, як Субтельні, вони теж більше акцентують, якщо ставити на терези, щоб було більше негативного. Хоча, як на мій скромний погляд, я все-таки думаю, що існування греко-католицької церкви – це більша прив'язка нам до західної цивілізації. З іншого боку, ми бачимо таку суперечність, що мислячи глобальними такими категоріями, сучасний папа Римський, він все-таки, грубо кажучи, має греко-католицьку церкву нашу за якусь мінімальну
малозначущу одиницю, яка просто є в банальному протистоянні з російською церквою. Хоча Папа Римський і його спецслужби, і його аналітичні центри, вони б чітко мали знати, що собою представляє взагалі Російська Православна Церква, яку можна краще назвати НКВД-патріархат, який, в принципі, є продовженням відгалуження діяльності спецслужб, і ні більше, і не менше. Однак ці періодичні зустрічі, як я вже говорив, у 16-му році відбулася предстоятель Кирил Російської Церкви і Папа Римський зустрічались на Кубі і зливалися в обіймах. Також вони сходились на тому, що все-таки певною мірою варто розділити сфери впливу. Ото про те, що зараз постійно говорить російська пропаганда і про що говорить Китай. Оці великі ділячі світу, вони якось не беруть до уваги суб'єктність інших країн, суб'єктність інших одиниць. Вони все воліють ділити все банально і просто на сфери і сектори впливу. Я думаю, такий схемоподіл не є дуже добре. Що би мені ще хотілося? Яка ще є дуже важлива площина? Площина українсько-єврейських, українсько-російських взаємин. Як ми бачимо, що зараз робиться в сучасній Америці? Подивіться. Як на мене, і Black Lives Matter, і інспіровані біженці з мексиканського кордону, і сучасні так звані пропалестинські виступи в Гарвардах, єльських, колумбійських і тих одних провідних вузах, це ланцюжок однієї тої самої специфічної роботи так званої гібридної війни. Це моє суб'єктивне переконання. Пригадуєте, що витворяв на кордоні з Польщею цей колгоспник циганського вигляду Лукашенко, який просто під копірку робив те, що все, що йому робив, вимагав від нього Путін, і він просто банально організував для дестабілізації Європейського Союзу, для створення хаосу, він створював велетенські мігрантські потоки, де наймались приватні літаки, чартерні літаки, і всі іммігранти з азійських, африканських країн намагались прорвати кордон Польщі. До честі поляки вистояли в цій непростій справі, і зараз, можливо, цей варіант вже не проходить. Аналогічну штучку вони вирішили провернути на мексиканському кордоні. Бачите, тут вони, російська пропаганда говорить про якусь Техаську Народну Республіку, про відколення в Південних Штатах і приєднання до Мексики, що тільки вони не придумують. І там Мейджор Грін взагалі якась несповна розуму говорить про якісь лабораторії, про якісь війни, про викрадення дітей, про якісь QAnon, про всяку іншу таку напівконспіративну, напівнеповноцінні різноманітні думки, які, в принципі, мало що спільно мають із здоровим глуздом. Так ось, єврейська позиція доволі делікатна, бо з одного боку, в єврейській державі живуть тими старими стереотипами, які колись нав'язало НКВД і Совєтський Союз. Вони неправильно і недобре трактують українців як онтологічних антисемітів, починаючи ще з часів Богдана Хмельницького, а відтак Петлюри, якого вони вважають одним із погромників, хоча науково було вже давно доведено, що і хоча суди були найняті НКВДистами, але це все тавро і ця вся інертність приймання України навіть серед єврейського середовища Сполучених Штатів є домінуючою через призму російської пропаганди. Їх дуже багато зараз, єврейських місцевих американських каналів. Вони одні буквально безпосередньо топлять за Трампа і акцентують на необхідності приходу до влади Трампа. Єдиний, можливо, один із таких цікавих ведучих ютуб-каналу, можливо, тут єдиний борець за правду, тут є Юрій Рашкін, який постійно виступає за Україну, і його коло, його однодумців в інтернеті розширюється. З іншого боку, якщо навіть таку ретроспекцію зробити, колись навіть як Black Lives Matter починалося, і то мета російської фабрики, Ольгінської фабрики тролів, яку колись патрували спецслужби, зовнішня розвідка,
І ті аналітичні центри, інтернет-аналітичні центри, які є в Санкт-Петербурзі, то вони просто працювали на роздвоєння, розстроєння суспільства американського, на створення хаосу, що періодично і постійно зараз тільки нагнітається ще з більшою силою. Мета російської пропаганди поширити в американському суспільстві хаос, безлад і непорозуміння. І тому оці всі інспірації проти Ізраїлю мають цілком логічне пояснення. Я думаю, що вони інспіровані спецслужбами Ірану і Російської Федерації, бо інакше логічного ланцюга тут немає. Дуже наше багато люди питають, чому так на Ізраїль всі захистили і піднялись з авіаносців, піднялись винищувачі англійські з Кіпру, з баз і французькі винищувачі. Вони всі захищали небо Ізраїлю. Чому так не сталося з Україною? Ну тут зрозуміло, Америка має особливий договір з країною з особливими відносинами Ізраїль, подібний договір є з Південною Кореєю, Японією і Тайванем. Тобто Америка зобов'язалася захищати безпосередньо, чого, на жаль, ми не маємо з Україною. І тому відповідь тут дуже проста. І з іншого боку, само собою, не можна відкидати надпотужне єврейське лобі в Америці, яке має надзвичайно велику силу, і брати Коени, і йому подібні, вони є надзвичайно племовані. Хоча серед тих каналів дуже багато діють на розбивку. От багато єврейських ютуб-каналів, які зараз виходять в Америці, які виступають буцімто за Америки, вони водночас одні в латентній формі, одні відкрито топлять за Трампа. Їм будь-якою ціною Росія дала вказівку привести до влади Трампа і консервативну, перепрошую, республіканську партію, тому на виборах в листопаді місяці. Тому будь-якою ціною нам треба добитись, щоб їхня візія не збулася і не відбулася. Що би мені ще хотілося сказати в цікавому сенсі з тих людей, які титанічні постаті, відомі на весь світ, які мають безпосередній вплив, які підтримали, які виступили проти України. За тих, хто виступив за Україну, я скажу далі при кінці, але назву найбільші постаті, які, на мій погляд, почну я із письменника бразильського походження Пауло Коельо з його відомим світовим блокбастером «Алхімік». Тут я би в такій смисловій антитезі його порівняв із іншим відомим всесвітнім автором хоррорів, трилерів Стівеном Кінгом, який виявився людиною абсолютно чесною, абсолютно людяною і абсолютно розсудливою, яка виступила просто на бачачи абсолютне зло і відносне зло, і добро, то він став по сторону добра. Тут є така своєрідна між ними паралель можна провести. Якщо глянути на Пауло Коельо, то його можна тут порівняти із певною мірою з Кнутом Гамсуном. Був такий нобелівський лауреат першої половини ХХ століття і середини ХХ століття в Норвегії. Це був надзвичайно потужний, я думаю, що це найбільша літературна постать в Норвегії за всю історію. Так ось він мав необережність підтримати безпосередньо нацистський режим Адольфа Гітлера, опираючись на так звану доктрину германського світу. Бо за цією доктриною германського світу і Норвегія, і північна частина Швеції, і Данія – це все однорідні, одноплемінні народи. І з огляду на різноманітні книги, які були написані свого часу, ну, наприклад, легендарний засновник конвейеру Генрі Форд, виявляється, він ще є блискучим автором численної кількості різноманітних книжок. Він пробував розробки всеможливого характеру, такого, щоб з'ясувати всі засадничі речі сучасного світу, на чим стоїть сучасний світ. Він є автором такої книжки, звідки, кажуть, взявся нацизм. Так ось, як не парадоксально, Генрі Форд, попри його геніальність, попри його філантропську діяльність, він займався речами, яку потім дуже ефективно використав Адольф Гітлер, маючи в себе на столі книжку, яка називалась «Світове іудейство». І впродовж довшого часу на столі в Адольфа Гітлера стояв портрет Генрі Форда. І це була така ніби відмазка. Бачите, в Америці аналогічно думають, а не тільки в нас є нацистська ідеологія. До цього часу
Теж дуже впливовою книгою є «Міф ХХ століття» Альфреда Розенберга. Ну, це так звані арійсько-нацистські дослідники расової теорії, расового різноманіття. В якому сенсі там, як на мій погляд, є надто багато суб'єктивного, в іншому сенсі є дуже багато суб'єктивного. Усе така така нерозмірена політика, наприклад, сучасних Сполучених Штатів, західних цивілізованих суспільств в міграційній сфері може довести до того, що це надмірне перевішування народів може завести цивілізації і всі Перемішування. перемішування народів може зникнення цивілізацій і держав і так далі. Хоча, з іншого боку, американська держава, власне, будована, як і Канада, на іммігрантах, на іммігрантських цінностях. З іншого боку, можна нагадати, я вже згадував такий. До речі, Кнут Гамсун, він так і не відрікся від свого розуміння про німецького, про германської такої інтерпретації всесвіту, про те, що все-таки домінуюча раса, домінуючі ідеології, домінуючі доктрини, власне, виклало людство англосаксонської цивілізації, європейської цивілізації. І навіть при загрозі, коли вже його наставника Квіслінга, який був прем'єром Норвегії, стратили, то через таку якусь, може, літературну значущість, світову відомість, Кнут Гамсун все-таки не був покараний карою смерті за його конформізм і за його співпрацю з нацизмом. З іншого боку, хто ще підтримав з таких видатних постатей? Олівер Стоун, знаменитий режисер, якого можна тут логічно протиставити з такими режисерами, як Мартін Скорсезе, і також Стівен Спілберг, який не тільки морально підтримав, а значні фінансові, я чув про мільйони більше доларів, які він вкладає в організацію підтримки України в Сполучених Штатах і взагалі на Західному континенті. Так ось, Олівер Стоун знеславив себе, маючи такі шедевральні фільми, які були на Оскарах, як «Взвод» і йому подібні, він знеславив себе тим, що почав робити, можливо, на старість зменшилась кількість грошей, і він почав заробляти, займатися пустим банальним заробітчанством. Він то робив інтерв'ю із Лукашенком, він потім зробив довге інтерв'ю з власне безпосередньо з Путіним. І з цього боку він себе показав не те, що людина, яка має якісь орієнтири, якісь цінності, як банальний заробітчанин, меркантильний і корисливий чоловік. І таких людей, на жаль, не так їх багато, якщо взяти в пропорції, то може один до десяти, але такі люди існують. Була така італійська акторка Орнелла Муті, пригадуємо легендарний народний роман, фільм 70-х років, перший такий, так би мовити, еротичний фільм, який був в Радянському Союзі, і всі тоді масово бігли дивитися на цей фільм. Вона знаменита зірка, красива чисто зовні, але чомусь на старості літ вирішила трошки підзаробити і поїхала в Росію, і просто буквально безпосередньо задекларувала свою підтримку Росії, виступила проти України. Я така ще теж латиноамериканська артистка Орейро, вона теж підтримала за гроші Росію. Тобто, як ми бачимо, у людей стається повна деформація, девальвація будь-яких цінностей. Це ж можна сказати і про югославського режисера Еміра Кустурицю, який є і музикантом, і режисером, і взагалі людиною талановитою, але він, поїхавши в Росію, говорив якісь такі дурні банальщини, договорився до того, що в 90-х роках бандерівці, хорвати напали на бідну Сербію. Можете собі уявити, до якої банальності, до якої дурості доходять видатні люди. Дав свій голос, наприклад, такий відомий артист і Стівен Сігал, який просто не вилазив з Кремля і безконечно перебував в Кремлі, то його приймав Кадиров, то якісь коні йому дарували. То словом, люди заробляють хто як може. І про цінності, про якісь великі речі мова тут взагалі не йде. Ще би хотілося згадати таку смислову антитезу, як Роджер Уотерс, один із засновників Пінк Флойд, який
якого можна протиставити з Девідом Гілмором, лідером-гітаристом, який заспівав відому пісню «Ой, у лузі червона калина» з вокалістом Бумбокс. Так ось, Роджер Уотерс – величезний прихильник всеможливих конспірацій, всеможливих теорій змов і так далі. Він нас просто на цьому буквально безпосередньо помішаний. Але так як постать є титанічна, бо він є засновником Pink Floyd, і йому навіть довірили виступи в Організації Об'єднаних Націй, де він просто сформулював всі постулати, всі канони російської пропаганди. Але Росія дуже вміло використовує такі титанічні постаті. Ясно, ми всі знаємо, що Pink Floyd – це одна з найбільш видатних прогресивно арт-груп, яка є поряд із Emerson, Lake and Palmer, Genesis, Yes, King Crimson – це такі титани британської музики. Це таке поєднання рок-музики, арт-мистецької музики, прогресивної, як на той час, музики і так званим симфороком. Тобто це музика для тих, які не тяжіють до тяжких ритмів, до тяжких стилів музичних, а так звана концептуальна музика. Тобто постать відома, постать резонансна, і до його думки прислуховується всьому світі. Але він буквально підтримав Дональда Трампа, буквально підтримав і групу МАГА, в чому він це все робить відкрито і не криючись, і не криючись, і не приховуючи свою позицію. Звісно, ці всі теорії заколотів, змов і так далі, я колись теж дуже глибинно тим займався, дуже багато речей перечитав. І того ж Дугласа Ріда я читав, і Альфреда Розенберга, і читав і Джона Ріда, величезні фоліанти, перечитав і Ніцше, і Шопенгауера. Тобто, моя скромна думка сходиться до того, що істина все-таки десь посередині. Немає абсолютно ні в сторону заколотів, ні в сторону такої прозорої політики. Але мені здається, що всі заколоти зводяться до тези, до того, що всі найбільш засекречені потаємні речі є на виду. І тому все-таки мій віковий ценз і мій, як кажуть, експірієн, досвід схиляється до думки, що все-таки реальна політика і є реальна політика, ту, яку ми бачимо. Звісно, є потаємні пружини, величезні впливи мають різноманітні династії, аристократичні, наприклад, династії Західної Європи, які мають безпосередній вплив через філософські різноманітні школи на вплив на світову політику. Також дуже багато російська пропаганда акцентує увагу на скуплення еліт Західної Європи, як знатних родин, баронів, графів і так далі. Я вже не кажу, що вони скупили половину Лондона, цілі квартали Лондона скуплені російськими магнатами. Ще дуже великий акцент робить російська пропаганда, російські спецслужби на активізацію всемозливих знатних родин Шереметів, Пушкіних, Салтикових, інших відомих графських родин, ну, походження, дворянського походження, які виступають апологетами, адептами російського світу на Заході. Це дуже дивно, бо, здавалось би, такі люди інтелектуальні з відомих родин, люди не переобтяжені відсутністю інтелекту, вони би мали якось більш аналітично думати і жити за схемою добра і візії чорно-білої. Однак, як бачать, все-таки фінанси і гроші вирішують більше, і правда стає в сутінках такій ситуації. На жаль, ми доводиться констатувати, але такі тенденції маємо у світі. Серед вірменського світу вірмени теж мене здивували своїм баченням. Коли Росія напала на Україну, то в Степанакерті численні відбулись численні в Степанакерті, все? Так, прощайся. Поки що коротенько ми продовжимо наші розмови, але наразі з огляду на об'єми чисто технічні і з огляду на об'єми часу ми перенесемо продовження нашої розмови надалі. Так що до майбутніх зустрічей, всього доброго.